адміністрації президента США вважають інтерв'ю американського медійника Такера Карлсона з російським диктатором Путіним, яке вийде о 2-й МСК московського часу в ніч на 9 лютого, просто непотрібним. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Американський чиновник зазначив, що в цьому матеріалі, ймовірно, звучатимуть якісь фальшиві і абсурдні виправдання з боку очільника Кремля військової агресії РФ проти України. Кірбі зауважив, не стане випереджати інтерв'ю, яке ще не вийшло, проте озвучив очікувані тези в цій публікації. Почуємо. Я не знаю, я вважаю, що це досить очевидно. Усім повинно бути дуже очевидно, що Путін зробив в Україні. І фіктивні, абсолютно фальшиві та смішні причини, якими він намагався це виправдати. Я не думаю, що нам потрібно ще одне інтерв'ю з Володимиром Путіним, щоб зрозуміти його жорстокість. До речі, Такер Карлсон же ж обіцяє, що буцімто він викладе нередагований зовсім ось такий першопочатковий варіант розмови з російським диктатором, який 1000 років, напевно, не давав в такому форматі інтерв'ю. Побачимо, звісно, що там нашамання. Та чи сам той диктатор буде взагалі говорити, чи якогось двійника, трійника, п'ятірника підсунуть. Прес-секретар Путіна, нагадаю, напередодні підтвердив зі сльозами радості на очах, що Карлсон взяв інтерв'ю у глави кремлівського режиму. Він став першим американським журналістом, журналістом, це він себе так називає, який дозволив Путіну транслювати російську пропаганду на велику аудиторію. Газета Wall Street Journal із посиланням на джерела повідомила, що інтерв'ю, ймовірно, буде опубліковано буквально вже сьогодні, в ніч на п'ятницю. За словами Карлсона, власник X Ілон Маск, такий аналогічно дивакуватий, пообіцяв не блокувати висловлювання Путіна на своїй платформі. Карлсон, нагадаю, точніше його пішли із телеканалу Fox News в квітні 2023 року, після чого запустив у соцмережі X своє шоу, так би мовити. Він відомий тим, що неодноразово поширював фейки, російську пропаганду про Україну та розв'язану проти нас повномасштабну війну. Карлсон звинувачував нас в підриві Каховської ГЕС. Також він вірить в існування біолабораторій, біокомарів. З'являється часто в ефірах кремлівських пропагандистських каналів. Як зараз Кремль буде використовувати інтерв'ю Карлсона і Путіна? Для чого це йому? А можливо, це потрібно насправді і Трампу, ось цей американський Соловйов. Хто його заслав до Росії? І про що знову марить Медведєв? Може, він уже зрозуміє, що в стакані тільки дно можна знайти, а може він до того і прагне. Сергій Жирнов, екс-співробітник КДБ та служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, долучається до нашого ефіру. Сергій, здравствуйте, рада вас видеть. Здравствуйте, Ирина, привет всем нашим зрителям. Сергей, понимаю, что делим шкуру неубитого медведя, точнее интервью не вышедшего, но тем не менее, как вы полагаете, для Путина больше зысков или рисков мы увидим в этом разговоре? Вы знаете, Ирина, я вам предлагаю перестать обсуждать несуществующий проект, несуществующего журналиста с несуществующим президентом. У нас сейчас происходит гораздо более важная вещь. Я понимаю, что вы приготовились к этому разговору. Сейчас в Москве 11:20. Уже 20 минут идет заседание Центральной избирательной комиссии по поводу того, чтобы допустить единственного действующего кандидата в президентской гонке. Это в миллион раз важнее всякого сраного, извините меня за выражение, Карлсона и всякого сраного старого пердуна Путина. Вот давайте мы обсудим лучше то, что происходит с кандидатом Надеждиным, и не будем обсуждать несуществующие вещи. Потому что когда вы 20 минут в своем эфире посвящаете несуществующему журналисту, то вы делаете ему таким образом рекламу. Давайте сделаем рекламу лучше кандидату Надеждину.